Програма «Київ Лайф» на телеканалі «Київ», каналі Європейського міста. Чим живе і дихає столиця, які проблеми у вашому районі? Про все це дізнаємося прямо зараз у нашому прямому ефірі. Тож долучайтеся до інтерактиву. Експериментальні школи, ми про них ще так мало знаємо, яку освіту вони можуть дати нашим дітям. Без гарячої води по кілька місяців, що треба зробити, аби кияни милися у теплому душі. І зайцем у небо дотепний чоловік вигадав новий спосіб проходження паспортного контролю. Про все це і багато іншого поговоримо протягом наступної години із гостями студії і з вами, мої любі телеглядачі. А поки передаю слово своїй колезі Анні Чередніченко, яка підготувала для вас новини. Ну, а перекладач жестової мови з нами працює Ігор Бондаренко. Аню, що будеш розповідати нашим глядачам зараз? Доброго вечора, Віталій. Насамперед хочу привітати вас зі стартом. Бажаю вам жвавих дискусій в вашій студії і бути номер один в інформаційному просторі Києва. Натомість гарантую, що новини о 19-й традиційно будуть найоперативнішими, найсвіжішими і найбільш насиченими. І про них далі. Що вчитимуть і коли йтимуть на канікули? Майбутнє української школи вирішуватимуть завтра. Перше, за що голосуватимуть депутати в сесійній залі після відпустки – це освітня реформа. І хоча проєкт має понад 1700 поправок, народні обранці впевнені, що встигнуть розглянути всі і проголосують за документ у другому читанні. Цієї осені про реформу в парламенті говоритимуть багато. За словами спікера, на порядку денному, окрім освітньої, ще й пенсійна, судова, медична та парламентська реформа. Загалом же депутати мають розглянути на поточній сесії майже 3000 законотворчих питань. Якщо буде розуміння в сесійному залі, ми завтра будемо мати шанс ще розглянути і закон про кібербезпеку, один з надважливих законів національної безпеки і оборони, який ми не встигли розглянути фактично в останній пленарний день минулої сесії. Четвер, за пропозицією найбільшої фракції блоку Петра Порошенка, ми плануємо увійти в судову реформу. Не вірять у таку продуктивність депутатів активісти. Парламентарів вони зустріли з канікул червоною доріжкою, протестом під будівлею комітету Верховної Ради. Кажуть, народні обранці тільки знають, що відпочивати. Бурхливу ж діяльність лише імітують. А насправді пленарних засідань проводять замало, та й тоді раз за разом влаштовують собі перерви. Обурення вилилося у своєрідний перформанс. Протестувальники розстелили символічну червону доріжку із номерами важливих законопроєктів та реформ, які нардепи розглядати не поспішають. Судячи з того, як працюють наші депутати, вони працюють як зірки. Ми знаємо, що це шикарні ресторани, це мало роботи. І ми поставили їм червону доріжку і поклали законопроекти, які вже погоджені, які суспільство вимагає, що їх потрібно прийняти. Вони ними самими погоджені, вже опрацьовані. Їх просто проголосувати треба. І ми бачимо, як депутати ставляться до цього. Вони топчуться по них ногами. Навіть поверхневий аналіз ефективності роботи нашої ради говорить про те, що роками розглядаються деякі законопроекти в Україні і не приймаються рішення. Тобто ефективність нашої Верховної Ради занадто низька. Якщо порівнювати це з бізнесом, з будь-яким сектором, то можна сказати, що вона незадовільна. І таких працівників звільняють. Наше гасло дуже просте – працюйте або геть. 9 обстрілів на Донбасі маємо з початку доби. Поки обійшлося без втрат. Один військовий поранений напередодні біля Мар'їнки. Його зачепило осколком під час гранатометного обстрілу. Найбільше ворог б'є по Водяному. Сьогодні це 5 атак. Всі нетривалі. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем двічі були українські опорні пункти в Авдіївській промзоні. По Невельському бойовики вдарили з гранатомету. На кожну провокацію ворог отримує гідну відповідь і, за даними розвідки, має суттєві втрати. За інформацією української військової розвідки, втрати ворога за тиждень, що минув, склали 7 бойовиків вбитими та 18 пораненими. Найбільших втрат окупанти понесли на Маріупольському напрямку.
Український військовий тріумфував на міжнародному авіапоказі в Чехії. В небі рівних йому не знайшлося. Після майстерних маневрів на винищувачі Су-27 полковник повітряних сил ЗСУ Олександр Оксанченко здобув переконливу перемогу, про що в своєму твіттері написав посол України у Чеській Республіці Євген Порбейніс. Авіаційний показ Czech International Air Fest прийшов у місті Градець-Кралове. Україну представляли два винищувачі Су-27 та військово-транспортний літак Іл-76 на статичному та динамічному показах. До слова, для Олександра Оксанченка перемога вже друга. Минулоріч його фігури вищого пілотажу так само були найкращими. І знищену трилогію ікон Революції Гідності перемалюють. Художника під псевдонімом «Соціопат», який створив зображення під час Революції Гідності, відшукали, і він погодився відновити графіті на Грушевського. Інститут національної пам'яті вважає ці малюнки експонатами музею Революції Гідності, приміщення для якого, до речі, за 3 роки так і не знайшли. Тож тепер принагідно пропонують створити його саме на місці елітного магазину меблів. Ця крамниця, яка познущалася над нашими ідеалами, я думаю, що не має права більше знаходитися в цьому приміщенні. Я би просила громадськість, і ми з свого боку будемо ініціювати, щоб Академія наук, Інститут української мови, який є тимчасовим власником, я так зрозуміла, цього приміщення, передав в оренду це приміщення музею Революції Гідності. Треба подумати, яким чином відновлювати, чи це буде просто реставрація існуючого, що можливо кращий варіант, чи це буде нанесення якихось нових відновлених зображень самим автором. Так, автор має трафарети, в принципі, може в повній мірі їх відновити, і в жодному випадку це відновлення не буде вважатися якимось заклад вандалізму, якимось там графіті і так далі. Тобто ми будемо над цим працювати, єдине, що будемо думати над тим, який варіант є краще. Та принаймні поки що це приміщення на Грушевського стоятиме порожнє. Студія інтер'єрів покидає орендовану будівлю. Робітники під наглядом охоронців виносять дорогі меблі до вантажних машин. Куди саме приїжджає магазин, працівники не кажуть. Тим часом його власник звернувся до поліції. Він скаржиться на умисне пошкодження майна. Вхід до магазину розтрощили напередодні, після того, як зі стін зникли революційні зображення. Кримінальне провадження зареєстрували за частиною 1 статті 194. Вона передбачає пошкодження майна у великих розмірах, тож тепер власник магазину елітних меблів має довести, що йому завдали саме такої шкоди, зазначила прес-секретар Київської прокуратури Надія Максимець. Разом із тим, вона каже, що вже готують звернення до держустанов, щоб ті пояснили, яким є статус зображення і кому належить приміщення, на стінах якого були графіті. Через ДТП у Києві вибухнуло і згоріло авто. Сталася аварія на вулиці Саперно-Слобідській. Очевидці кажуть, Opel не пропустив Toyota і після удару влетів у стовп. Авто вибухнуло і згоріло за лічені хвилини. Водій встиг вибратися з машини з травмами середнього ступеню тяжкості. Його забрали до 17-ї лікарні. У нього опіки, контузія, сильні удари, перелом. Але загрози життю немає. Перевірятимуть якість доріг за світовими стандартами. Київ хоче долучитись до міжнародної ініціативи КОСТ. Перемовини на завершальній стадії, про це повідомив гендиректор «Київавтодору» Олександр Густєлєв. КОСТ фінансують міжнародні інституції. Від України ініціатива не отримує ані копійки, тому її контроль справді незалежний. Перевіряти будуть якість ремонту доріг і доцільність використання коштів. А от механізм гарантійного ремонту автошляхів у Києві вже працює 5-й рік поспіль. Скажімо, на проспекті Бажана і Південному мості досі немає розмітки. Тоді як нанести її мав підрядник, і от тепер після консультації з іноземними фахівцями та обстеження покриття, він таки змушений буде провести гарантійний ремонт. Масштабно відпрацьовуються міжквартальні проїзди і прибудинкові території. На сьогоднішній день ми вже маємо цифру за 2 останні роки 876 об'єктів відремонтовано, і в цьому році план складає 506, і вже роботи по цих об'єктах розпочато. Буде розпочато роботи на перетині Гната Юри і Лесі Курбаса, по вулиці Алма-Атинській, по вулиці Петра Дегтяренко та інших таких дуже потужних об'єктах. Більшість цих об'єктів буде перехідними на 2018 рік. За антикорупційною програмою віднині працюватиме київський метрополітен, щоб зробити закупівлі більш прозорими, заощадити і привабити інвесторів. Поміж комунальних підприємств у підземка перших, хто долучився до ініціативи. Працює програма за сприяння Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо все вдасться, то в майбутньому це дозволить поліпшити економічну ситуацію не тільки на підприємстві, а й у місті загалом.
Наше предприятие однозначно поддерживает общенациональный курс на нулевую толерантность к любым видам проявления коррупции. Наша цель – это европейская модель управления и предоставление качественных и безопасных перевозок для наших пассажиров. Столичні медзаклади чекають на нову кров. 400 молодих лікарів вже взяли на роботу до лікарень. Всі вони цьогорічні випускники. Водночас кваліфіковані фахівці досі в дефіциті. Тому у студентів медичного університету імені Богомольця, а їх близько 10 тисяч, хороші шанси отримати роботу одразу після завершення навчання, повідомив під час урочистої посвяти юних медиків заступник мера Микола Поврозник. Однозначно будемо зацікавлені в тому, щоб вони по закінченню залишалися в місці, працювали на благо киян. Ми цього року прийняли на роботу більше 400 випускників, не тільки цього вузу, а й інших, які з великим натхненням і бажанням приходять працювати на благо киян в київській медицині. Я з Дніпропетровської області, місто Марганець, але хочу залишитись тут. Тому що тут більше перспектив для розвитку. Я киянка, планую отримати тут освіту і потім, можливо, отримати ще десь освіту і повернутися на Україну, щоб розвивати тут нашу медицину. В Україні треба розвивати свою державу. Хочеться, звичайно, гарну роботу в Києві, в Херсоні, кожен з різного куточка України, але, думаю, ця професія потрібна всюди. Осінь чи літо – ніяк не визначиться погода. Після двох теплих днів синоптики знову попереджають про сильний шквальний вітер, подекуди до 15-20 метрів на секунду. Обіцяють і дощі з грозами, але поки у Києві переважно скрізь сухо, зате стає дедалі прохолодніше. Вночі на термометрах плюс 13, завтра в день максимум 20 градусів вище нуля. Дійсно, прохолодно, зате я точно знаю, де буде сьогодні гаряче. Тому радо передаю слово нашій студії «Київ Лайв». Впевнена, що у вас буде гаряча, спекотна дискусія. Дуже дякую, Аню. Я думаю, що нашим глядачам нема за що переживати. Якщо вони гарненько вмостяться зараз біля екранів телевізорів, про решту подбаємо ми. Дякую. Ну і нововведення, які приготувало для української школи Міністерство освіти і науки України. Які зміни чекають школярів, вчителів і батьків? Пілотний проєкт Міністерства освіти «Нова українська школа». Загалом участь у проєкті беруть 100 навчальних закладів по всій Україні. Від Києва 4 школи. Суть проєкту – інтегроване навчання. Вчитель має абсолютну свободу. Про це ми поговоримо із нашими гостями. До нас завітали народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань науки і освіти Олександр Співаковський, вчитель із початкових класів номер 309 Дарницького району Києва Алла Товстовська, Товстопльот, вибачте. Ну і саме ваша школа, я так розумію, бере участь у новому експерименті. Ну, а ми продовжуємо. Ми пропонуємо користувачам Facebook стати учасниками нашого опитування. На сторінці телеканал «Київ» проголосуйте, як ви ставитеся до змін у шкільній освіті. Якщо за нововведення, ставте лайк. Якщо проти, дизлайк. Я маю на увазі нововведення будь-які. Ну, і нова українська школа вже із цього навчального року, щоправда, поки у пілотному режимі, запустила своє навчання. Навчатися за новими програмами будуть учні початкових класів, що приготував їм перший день у школі у сюжеті Катерини Бенько. Now, let's play a game. Sleep, please. Wake up. Ось так в ігровій формі розпочинається урок англійської в 5-й школі Печерського району столиці. Учні 2-го класу саме вивчають назви тварин. Пані Наталя викладає англійську за програмою нової української школи. Вчителька зізнається, відтепер першачкам вчитися стане простіше та цікавіше. За новою програмою в цьому році літери вилучено. До програми додано такий новий для нас вид роботи, як почуття дитини. Ми маємо запитати дитину, як вона себе почуває. Учнів початкових класів тут навчають по-новому. Урок у першому «Б». Замість звичних рядів пар – творчий навчальний простір, а дітей вчать взаємодіяти в командах та не приховувати своїх емоцій. Для вчителів, своєю чергою, це більше можливостей для креативу. Більше творчої свободи мені дається. Я все обираю, і
засоби навчання, підручники і матеріали. Їм треба до життя підводити їх. Відтепер предмети, які вивчають першачки, інтегровані в окремий курс, під час якого учні вчаться пізнавати світ. Це поєднання предметів, так? Що ми одну тему можемо обговорювати урок, ой, день, а можемо на цілий тиждень розтягнути, буде скрізь всі предмети проходити. Це дійсно цікаво. Вони як занурюються в цю тему і вже зі всіх з різних сторін оглядають її. Крім того, учнів початкових класів навчають не лише за новими стандартами, а й за новими технологіями. За допомогою ось цього інтерактивного додатку учні перших-третіх класів можуть пізнавати світ. Наприклад, рахувати, скільки тварин зображено ось на цій інтерактивній дошці та навіть переміщати їх. За словами директора, передусім нова українська школа буде розвивати у дитини практичні навички, які знадобляться їй у житті. Величезна кількість командної роботи, опора на реальні життєві факти, опора на реальні знання дитини. Крім того, до кожної дитини вчитель має знайти індивідуальний підхід, переконана директорка школи. Тобто, якщо дитина сільська, то вона, їй зрозуміліше порахувати площу поля, на якій вирощуються озими, ніж там кілометри доріг для міського транспорту. А вже невдовзі у деяких класах парт не буде, з'являться нові м'які куточки, де діти зможуть навчатися у формі гри. Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Отака інформація, і можемо її обговорити тепер із гостями студії. Передусім запитаю вас, пане Олександр, от таке нововведення, коли воно з'явилося в Україні, саме ця ідея, і чому було втілене саме в цьому році? Ну, доброго дня. Дійсно, мільйони наших дітей, да, 3 дні тому пішли до школи, до дитячих садочків, до технікумів, коледжів, університетів. Тому хочеться всіх поздоровити з Днем знань. Бо що таке освіта? Це, в першу чергу, шанс для людини, да, побудувати власну кар'єру і життєву, і професійну. І тому дуже важливо, щоб людина була щасливою. Що стосується нової української школи, як скорочено ми називаємо її НУШ, це філософія, яку формує група реформаторів і Міністерство освіти і науки України в цьому році це запровадило. Ми мали відповідні дискусії з міністром освіти Лілією Михайлівною Гриневич, і я підтримую ту філософію, що повинно бути пілотування для того, щоб ми відпрацювали на цих майданчиках. Це по 4 школи на кожній території, тобто в кожній області України. І далі ми побачимо відповідні результати. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, ми повинні пам'ятати, що дитина сама створює власні інтелектуальні інфраструктури в рамках того середовища, яке вона має. Дійсно, бувша радянська школа має дуже дві, ну, негативні речі. Це авторитаризм, який був, тобто, якщо я вчитель, я завжди прав. Ні. В даному випадку ми повинні переходити до філософії того, що і вчитель, і дитина, ми рівні партнери, бо головне наше завдання – зробити так, щоб дитина капіталізувалася. От. І інше питання, дуже важливе, яке було за 26 років, фактично вже, ну, де-факто ми його маємо, за велике навантаження на дитину. Тобто дуже багато інформації, фактів і так далі, які дитині просто не потрібні, тому що вона, ну, наприклад, їх може знайти в інтернеті. Тобто але у цій школі навантаження буде значно менше? Це один контекст. Інший контекст – це створення відповідного стандарту початкової школи, який, до речі, був підтриманий на колегії Міністерства освіти. Про нього ми можемо мати відповідні дискусії, так чи ні, але згідно цього стандарту зараз фактично пілотування буде йти. І тому для нас дуже важливо зрозуміти, от через НУШ, через традиційну модель, через авторську модель, да, які результати отримують діти, ми це міряємо, дивимося і кажемо, от ми вам показуємо результати, будь ласка, обирайте ту чи іншу модель. Тобто я особисто за диверсифікацію. Я проти категорично того, щоб всім нав'язувалась одна модель. Бо це пахне отим радянським совком, який колись був. Тому я думаю, що це запитання варто переадресувати на наших глядачів. Вони можуть телефонувати до нашого ефіру і
казати, чи їм подобаються зміни у школі, чи вони б хотіли бачити іншу, і є можливість поставити свої запитання в прямому ефірі. Ви бачите телефон, телефонуйте. І переадресую так само запитання вашій колезі. От ви вже почали працювати у цій школі, пані Алло. Чим вона відрізняється від іншої? Ви ж, напевно, вчилися в радянській або бачили, як працювали школи в 90-х роках. Тепер ми перейшли у нове тисячоліття. Чим ця школа відрізняється від попередніх? Добрий вечір всім. Дійсно, так сталося, що починала я вчитися і працювати ще у часи радянської школи. І мені є чим що порівняти з тією школою, зі школою, яка розпочалася у 2001 році, оскільки так сталося, що я також набирала перший клас, коли ми вводили ту програму, за якою фактично ми зараз і працюємо, основні класи, і тепер знову нове, знову початок. Чим відрізняється? По-перше, треба сказати дійсно, що раніше той матеріал, який мали наші діти, він мав зовсім інший підхід. Ну от ви йдете на урок, що ви інше несете, ніж раніше? Що я інше несу? Перш за все, я перестала бути носієм знань, як таких, в тому розумінні, що я тепер допомагаю дітям і скеровую їх роботу на отримання цих знань. Тобто вони здобувачі? Так, вони здобувачі. Вони перестали бути пасивними слухачами. Вони стають активними здобувачами цих знань. Тепер діти приймають активну участь і залучаються до цієї роботи. Адже сучасні діти, перш за все, отримують знання через дію. І це дуже важливо. Не просто подивитися, не просто послухати, а взяти його в руки, потримати, відчути. У вас з'явився якийсь інструментарій, якого не було раніше? Якісь кубики, я не знаю, там моделі, макети? Що пробує дитина? Що вона може, ну, в початковій школі? По-перше, ви розумієте, справа в тому, що тепер, на сьогоднішній день, якщо у мене є урок природознавства, і він мені дозволяє це зробити, я можу вийти на вулицю. Звичайно, були і раніше уроки екскурсії. Це були ініціативи вчителів? Ні, вони були заплановані програмою. Але тепер такі уроки, вони більш дослідницькі. Діти виходять з тією ж лупою для того, щоб дослідити. Або, наприклад, для того, щоб познайомитися, що таке метр, мені не потрібно брати лінійку сантиметрову і демонструвати дітям. Я можу взяти той же самий мотузок довжиною 1 метр і вийти з дітьми на вулицю для того, щоб практично подивитися, а що таке метр? А це не прописано у вас десь в програмі? Це ви маєте придумати разом з дітьми? Кожен раз по-іншому? Ви розумієте, справа в тому, що це все ми робили, але уявно. Уявіть собі, що нам потрібно виміряти довжину, наприклад, нашого коридору. Але при цьому діти просто уявляють і пасивно сидять за партами. Тепер же абсолютно нормально буде, якщо я виведу весь клас на той же коридор чи на вулицю, і ми будемо практично застосовувати це вміння, вимірювати цим метром і розуміти, що воно таке. Зрозуміло. Запитання до вас. Можна ремарочка? Так, будь ласка, звичайно. Я хочу сказати, взагалі для творчих вчителів і для авторських школ ніколи не було кордонів щодо використання тих чи інших дидактичних моделей. І та дидактична модель, яка пропонує нова українська школа, це абсолютно нормально. Тобто, коли дитина є не об'єкт навчання, а є суб'єктом, тобто вона активно освоює середовище і формує відповідні структури. Хочу також наголосити, це є дуже важливим для того, щоб не було тут плутанини. Дійсно, дуже погано, просто коли вчитель є носієм фактів, інформації, але вчитель є носієм знань. Бо факти і знання – це абсолютно різні речі. Знання, от якщо ми внутрішньо поглянемо, це внутрішня інтелектуальна інфраструктура, яка сформована у дитини, яка вона може використовувати. А факт – це просто деяка сутність, яку я можу знати або ні. Оце є дуже важливим. Тому фаршувати дитини
фактами інформації не потрібна. Але щодо формування відповідної системи знань, ми ж взагалі поважаємо людей, які мають енциклопедичні знання. Тобто, от ці дефініції, ми повинні на них, і ще дуже важливо. Вчитель є центральною фігурою цього процесу. Чому? Він організує дидактичну модель, він організує комунікації з дітьми, і від нього залежить, чи дійсно дитина буде капіталізуватись, чи дійсно їй буде цікаво, чи ні. Ну, от, наприклад, от конкретний, да? Таблиця множення на 9, да? Але на пальцях, я показую, на 2, 1, 8, 18, на 3, 27, на 4, 36. От бачите, я показую зараз таблицю множення на 9 на пальцях і створюю ситуацію, коли дитині ця цікава. Тобто від вчителя залежить, як він використовує ті чи інші інструменти, навіть або в класі, або поза класами і так далі. І дійсно, нова модель дає більше свободи, більше автономії вчителю. Більш того, ми повинні, як законодавці, йти далі. І давати автономію не тільки школи, а давати автономію вчителю, як це робиться в країнах Європи, Сполучених Штатів, через бюджет. Звідки взяли цю модель? Це новшество якесь українське, це новація? Чи ну, це щось... Ми повинні це питати, наприклад, групу реформаторів на чолі з міністром освіти, яка якраз це пропагандує, але я знаю, що дуже багато чого взято з польської моделі. Але хочу сказати, наприклад, тут зараз ми видавали подвійні дипломи, до нас приїжджала пані Данута Гречинська, проректор Поморської академії, і вони кажуть, що в Польщі після 15 років реформ, вони багато в чому повертаються до попередньої моделі, бо, наприклад, вони втратили фундаментальний контекст підготовки. Дуже багато дітей сьогодні, ну, випускників не знають ні математики, ні фізики, ні хімії, ні біології. Тому дуже гарно, що ми проводимо відповідні пілотування, але ми повинні дуже чітко все рахувати, вимірювати для того, щоб далі дивитись, як, яким чином буде формуватись особиста індивідуальна траєкторія цієї дитини. Якщо ми цього не побачимо, ми можемо багато чого втратити. Наприклад, природничо математичний контекст підготовки дітей. От про індивідуальну територію дитини ми зараз почуємо із вуст дитини. Давайте подивимося коротеньке бліц-опитування. Що важливо для першачків, які правила життя мають вони? Школу придумали за тим і вчилися, і діти, коли виросли, були розумними. Щоб діти гралися, розважалися та ще вчилися. Щоб малювати, писати, вчити букви, і щоб знати мови різні. Я думаю, що школи придумали для того, щоб діти навчалися, щоб вони були розумні. Хочу себе поводити, писати, малювати, учити всіх мов. На племіо англійську і українську. Дізнавалося з цього, ну, більше цікавого. Щоб учитися і вирости розумним. От такий от вердикт поставили діти. Ну, а ось який у нас є коментар у Фейсбуці. Ми попросили реагувати наших глядачів, і наша глядачка пише, що вона за продумані зміни, цитую, тому що сьогодні я дізналася у мого 12-річного сина у 7 класі 8 уроків у понеділок і по 7 у решту днів. Плюс практично на кожен урок письмове завдання. У сумі його навчальний день перевищуватиме дорослий робочий. Звідси запитання. Це реформа? Чи думають чиновники про дітей? Кінець цитати. От в цій гонитві за змінами, ви наголосили на тому, що це все ж таки експеримент, чи враховують навантаження на дітей? Ну, я наскільки знаю, школі. Якраз і філософія нової реформи зробити дитину вільною. Але тут дуже важливо от побудувати, відповідно, знайти таку золоту середину. Знаєте, от ще таке для мене щастя. Це, знаєте, коридор між амбіціями і можливості їх задоволення. Тому тут дуже важливо зрозуміти філософію розвитку дитини. Не можна її перевантажити, бо ми дійсно деформуємо її психіку, і дитина буде мати великі проблеми. З іншого боку, якщо ми її не догружаємо, то далі включається компенсація, і, наприклад, дитина, ну, взагалі становиться неосвіченою або займається тільки ганжетом і так далі, і так далі. Тобто, от цю модель дуже важливо знайти. Тому
потрібен відповідний контекст до допису цього користувача Фейсбука. Добре, користувача Фейсбука, і зрозуміти, який там контекст. Бо, наприклад, дуже багато батьків після того, як дитина, наприклад, закінчує уроки, розпочинається там самостійна частина і дають і хореографію, і пєння, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто додаткові догружають дітей. Тому ми повинні розуміти, і батьки також, і всі розуміти, що головне от знайти от якраз золоту середину між тим, що ми повинні загружати для того, щоб дитина була освіченою, бо це шанс, якого вже не буде ніколи. А чиновники десь радяться з якимись психологами, іншими, це прораховується якимось? А оце є дуже важливим, щоб філософію розвитку задавала Верховна Рада і профільне міністерство, а вже школи, враховуючи відповідні ресурси, в першу чергу вчительські ресурси, могло це застосувати. Бо, наприклад, історія педагогіки показує, що 1917 році, коли Луначарський і Крупський запустили систему інтегрованого навчання, через 7 рік це закрили. Чому? Бо не більше 20% вчителів змогли викладати інтегровано. Зрозуміло, ми продовжимо. У нас є вже перший дзвіночок. Алло, добрий вечір. Ви в ефірі. Називайтеся і ставте своє запитання, будь ласка. Алло? Говоріть, будь ласка. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до шановних гостей. Перше питання хотів би задати в тому плані, що дітей у сьогоднішніх, як і раніше, повинно бути міцне здоров'я. Питання такого порядку. Чому от під час перерв між уроками дітей не випускають із самої школи? Вони знаходяться в коридорах. Раніше при радянській владі, всі виходили на вулиці, приміщення провітрювалися і так далі. І на харчування хотілося б звернути увагу, як і народного депутата і так далі. Що більше виділялося коштів на харчування? Як це так маленьку дитинку давати їй сусідську? Сусідська – це була про радянській владі добре. А зараз, вибачте, здоровий спосіб життя, всі говорять, що сусідська – це яд. А ми кормимо чим дітей? І за цього. І по-друге, хотілося б звернути увагу, от як представника директора школи і так далі. Можливо, є якось звернутися до батьків, щоб вони теж виділяли якісь кошти для здорового харчування, щоб зрозуміло, що була дитина здорова. А що ж вони всі сидять? Дякую. Дякую, ми вас почули. Я перепитаю одразу, пані Алло, у вас, ви вже практик і бачите, як відрізняється нова школа. Це те, що запитав наш глядач, чи є воно у вас і в якій формі? Я вам скажу навіть більше, це пов'язане не тільки з новою школою, воно в нас запроваджено вже декілька років. Діти, якщо дозволяє погода, вона тепла, сонячна, не мокро, діти обов'язково проводять перерви у нас на вулиці. Це є однією з умов оздоровчої програми роботи нашої школи. Тобто тільки хто з харчуванням, яка ситуація? З харчуванням, як і у всьому місті Києві, наші діти отримують безкоштовні сніданки. Сосиска там є. Звичайно. Це перші-четвертий клас. Перші-четверті класи, так. Сосиска там є, звичайно. Але я вам хочу сказати, що там є і також вітамінна складова. Зараз осінь, є помідори. Ну, сьогодні овочі, тільки один фрукти. День. Овочі, фрукти. Вона не відрізняється від інших, я зрозумів. Так, і ще одне питання було про збір коштів від батьків, щоб їх залучати якось. Як ви взагалі до цього ставитеся до і чи їжі, є вони? Так? Ну, можливо, до їжі, можливо, ще щось глядати. Ну, справа в тому, що якщо ми говоримо про харчування дітей, то діти безумовно харчуються на групі подовженого дня другий раз. І ось тут вступає в силу, так би мовити, бажання і можливості батьків. Саме вони сплачують ці обіди комплексні, це перший, другий, третій. Тобто все ж таки батькам треба щось платити. Звичайно. Зрозуміло. Так. Пане Олександре, ви трошечки пізніше розкажете своє бачення відповіді на запитання нашого глядача. Ну, а ми зараз подивимося, коротку перерву зробимо у нашій розмові. І я нагадаю глядачам, чим запам'ятався цей день у Києві. Дивіться прямо зараз наш огляд. 2000 експонатів майбутнього Національного музею Революції Гідності можуть зіпсуватися. Про це заявили в адміністрації закладу. Кажуть, музей не має приміщення, більшість експонатів не охороняють.
На впровадження електронного квитка у столичному транспорті «Київпастранс» оголосив тендер на 460 мільйонів гривень. За ці гроші підприємство планує закупити засоби автоматизованої системи оплати проїзду та заплатити за їхній монтаж. Також мають запровадити окремі прилади інспекції, портативні мобільні термінали для контролю оплати проїзду і перевірки проїзних документів. У Києві стартував конкурсний відбір кандидатів на посади керівників житлово-експлуатаційних дільниць. Кожен, хто має відповідний досвід роботи та освіту, може спробувати свої сили. Таким чином, столична влада планує залучити висококласних фахівців, які покращать якість сервісу. У міжнародному аеропорту Бориспіль затримали чоловіка, який намагався обійти прикордонний контроль навприсядки. На камері відеоспостереження видно, як чоловік присів і пішов між кабінками для перевірки документів. Дотепника затримали. Спочатку казав, що хотів перевірити пильність прикордонників. Потім стверджував, що планував полетіти до Нью-Йорка. Щоправда, при собі чоловік не мав жодного документа, а лише 45 копійок у кишені. Не знаю, з якої школи він випустився, але дотепності вистачило. Правда, його потім швидко впіймали. Це не спрацювало. Пане Олександр, яке ваше бачення? Я знаю, що в американських школах, і про це скаржаться ті, хто їздив в Америку, або в кого там є родичі, при всій розвинутості цієї країни, у них дуже страшні обіди дітям. Це бургери, це кока-кола там і солодка вода. Фастфуд, але в школі, так. Чи не докотиться до цього українська школа? Бо бачите, вже глядачі навіть зараз дзвонять і просять посилити. Як ви на це бачите? І скільки взагалі обходяться такі речі країні, якщо це відбувається? Ну, от, на жаль, після фактично війни 2014 року Верховна Рада для того, щоб в першу чергу забезпечити потреби армії, ми проголосували закони, на жаль, які зняли питання з навантаження на держбюджет. Ці кошти були відповідні, йшли на армію, на кордон України. І тому сьогодні фактично залишається в зоні фінансування від держбюджету, від місцевих бюджетів тільки діти, які соціально вражені, тобто соціальних верств. Але хочу сказати, що в рамках децентралізації, яка відбувається, сьогодні місцева влада може фінансувати харчування оцих категорій дітей. Тобто вже сама влада, ви знаєте, сьогодні місцеві бюджети мають відповідні профіцити, і тому вони мають можливість направляти ці кошти. Я би взагалі повернув би цю норму, бо ми повинні зрозуміти, що Конституція повинна захищати не тільки, наприклад, те, що дитина повинна отримати відповідний там стандарт знань, не тільки провести відповідну соціалізацію в середовищі школи, але й вона повинна бути здоровою. Бо якщо ми не кормимо дітей нормально, бо різні родини мають різні умови, то ми після цього повинні фінансувати медичну галузь для того, щоб вона лікувала цих дітей. Тобто нездорова людина – це проблема для нації. Але хочу сказати, на жаль, наші дискусії між різними групами народних депутатів показують, що дуже багато депутатів категорично проти того, щоб повертати фінансування, централізоване фінансування дітей, бо вони в цьому бачають корупцію і так далі, і так далі. А якщо така форма, коли батьки все ж таки платять, але вони ж і беруть участь у визначенні раціонів, тоді кожен регіон визначить свої. В цій ситуації це абсолютно нормально, тобто батьки повинні розуміти, що вони фінансують, який раціон від того мають школа діти. Дає гарантію, що школа діти це повинна з'їдять. В будь-якому випадку прозоро проводити відповідні закупки і так далі. Бо я скажу таку річ, ми маємо великі проблеми того, що не інвестується освіта і так далі, від того, що не прозоро, на жаль, відбуваються ці речі. І що стосується батьківських взагалі зборів коштів і так далі, я вважаю, це стосується університетів, в університетах вже з цим борються, що ці фонди батьківські, на мій погляд, це не правильно, тому що виникає відповідний конфлікт інтересів. Тобто, ну, якщо моя дитина навчається, і коли просять там здати на те чи інше кошти, я, ну, знаходжусь у відповідних відношеннях. Мені скажуть, а як ви, якщо ви ненормально фінансуєте, то батьки повинні мати приймати участь. Тобто сьогодні ми маємо таку колізію, яку ми повинні вирішити. Я вважаю, повинен бути стандарт, держбюджет, те, що він повинен дати через держсубвенцію, місцеві бюджети повинні настільки фінансувати, щоб батьки взагалі... Зрозуміло. Ми зараз продовжимо, але
Ми обіцяли на початку програми, що будемо інформувати вас про те, чим живе Київ і саме зараз ситуація на дорогах столиці. Що ми маємо на цю хвилину? Наша журналістка Іванна Біліченко попрямувала до Південного мосту, де останні кілька днів триває ремонт. Івано, чи такі страшні затори, як про них пишуть? Тож тобі слово, будь ласка, якщо чуєш мене. Доброго вечора, Київ Лайв. Позаду мене Саперно-Слобідська вулиця. Саме тут заїзд на Південний міст. І ось цей затор, який ви можете зараз бачити, розпочинається задовго до цього, ще на перетині Саперно-Слобідської зі стратегічним шосе. Причина всьому – ремонтні роботи, що наразі ведуться на мосту. Тут гарантійно замінюють гідроізоляцію, ремонтують і шви мостові. Також зазначу, що сам масштабний ремонт був завершений ще торік, але цього року були виявлені неточності, що тож підрядник вийшов на переправу заново. Вийшов він минулого тижня, і саме тоді на цій вулиці почали з'являтися затори. А саме сьогодні перший повноцінний робочий день осені, сезон відпусток вже позаду, тож і машин в місті побільшало. Зазначу, що саме таку картину з таким самим затором ви могли спостерігати тут ще у першій годині дня. Вже тоді було практично неможливо тут проїхати. А важлива ця вулиця тим, що саме вона виводить на лівий берег і веде до аеропорту Бориспіль. Тож тим, хто їде зараз до аеропорту, раджу дуже ретельно обирати шляхи для того, аби не спізнитися на власні рейси. Якщо ж вірити картам, то наразі вільний проїзд через Дніпро лишається лише по мосту Патоне. Студія. Дуже дякую. Ми будемо продовжувати вас інформувати про те, що відбувається у Києві. Всі найгарячіші новини у Київ Лайв. Ну, а ми продовжуємо, повертаємося до нашої розмови в студії. Пані Алло, як ви бачите от ситуацію із здаванням коштів на будь-що, не тільки на обіди? І як це відбувається поки що у вашій експериментальній школі? Чи не збираєтесь позбутись? Справа в тому, що поки що в нашій експериментальній школі активної здачі коштів у нас не було. Тому що поки що, ми будемо говорити так, відверто, все, що необхідно для нас, нас забезпечує держава. Це через те, що експеримент, на вашу думку? Ну, принаймні, тими методичними матеріалами, які потрібні вчителю, потрібні дітям, ну, дає держава. Тому що, я гадаю, що, можливо, і так. І додаткове фінансування, да. Абсолютно. Для цих 100 шкіл, так. Пілотних шкіл є відповідне фінансування. Тому школи абсолютно добровільно по всіх регіонах пішли на ці речі. Але є обов'язки у відповідного шкіл для того, щоб вони провели цей експеримент. Зрозуміло. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся, ставте своє запитання. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Ви знаєте, якось мене вразив неприємний репортаж з Волинської області, де піднялася така проблема, що декілька тисяч молодих вчителів ходять кругами вокруг школи, не можуть влаштуватись на роботу. А їхні місця займають шановні всіма пенсіонерки, яким вже під 70. Звичайно, у них максимальна вже ставка, у них ще пенсія. Вони кажуть, мене вразило, одна каже: «О, ну як же, мені треба, в мене четверо внуків, мені треба пошикуватися хоча б». Ми вас зрозуміли. Тобто працевлаштування. Дякую. Будь ласка, як у нас із працевлаштуванням? Чи вистачає нам кадрів? Якщо в Полтавській області не потрібні, можливо, в якусь іншу перенаправимо? Ні, це тотальна проблема для України. Ми, на жаль, запустили систему старіння, особливо в сільській місцевості. Ми знаємо цю проблему. Більш того, знайшли... Систему старіння яким чином? Старіння. А я вам скажу дуже простим чином. От, розумієте, наприклад, да, приходить, я ж практикуючий, я прийшов то з Херсонського державного університету, я працював там 38 років, я абсолютно знаю всі хитрощі, які там застосовуються. Наприклад, в цій школі сільській потрібен вчитель математики. Окей. Просять адміністрацію університету, дайте на робоче місце з 4-го курсу таку-то людину. Вона їде туди, їй дають 8-9 годин, а вчителю, який вже пенсійного віку, дають 1,5 або 2 ставки, а молодого вчителя догрожають. В результаті, що відбувається? Рік пройшов, вакансії школа не показує, але людина старіє рік за роком, а молоді люди не йдуть, тому що їм кажуть:
Окей, але ми маємо для тебе 10-11 годин. На півставки, що людина не піде молода, звичайно, вона не має можливості. І так, рік за... мені сказали, та ні, ну це тільки випадки. Ні, це так працююча система. Наприклад, сьогодні ми маємо по Херсонській області, ми маємо більше, ніж 1300 вакансій. Але в тих вакансіях 70% – це люди пенсійного віку. І це є велика проблема. Тому що людині, ну, це фізіологія, дуже складно змінюватись, освоювати нові моделі, нові інформаційно-комунікаційні технології, системи комунікації і так далі. І що відбувається? Конфлікт. Що, наприклад, дитина має, наприклад, ІКТ-компетентності набагато більше, ніж той же вчитель. Оці конфлікти далі вирішуються через авторитарну систему, бо стара людина вже звикла до використання, ну, відповідної моделі відношення до учня і так далі. Тому, це, але це... Я сказала, дістати рахівнички, але, значить, дістати рахівнички і сховайте планшет. Але от послухайте, це дуже важливо. Коли я на комітеті, да, як там перший заступник, виніс питання, давайте зробимо так, що введемо обмеження, вікові обмеження для того, щоб людини займали адміністративні посади, академічні посади і так далі. Заблокували це, сказали, у нас і так недостатньо вчителів, сьогодні пенсіонери фактично закривають проблеми. Так і далі така стагнація буде продовжуватися, тому що ми не даємо можливості молодим людям приходити в школи і отримувати відповідні навантаження для того, щоб мати заробітну плату. Дякую. І я нагадую, ми на початку програми просили проголосувати вас у Фейсбуці, як ви ставитеся до змін у шкільній освіті. І от результат. Можемо подивитися, якщо зараз на екрані нам покажуть. Ага, от є результат. Всі глядачі, що голосували, погодилися, зміни у школі потрібні, як ви бачите. Щоправда, ми зачитували певні коментарі, були... Те, що зміни потрібні, абсолютно точно. Але так, от які, як вони повинні бути в ресурсах, от розумієте, ми завтра будемо приймати закон. Але це текст. І текст – це фактично декларація, яка трує відповідне бачення того, в яку сторону ми повинні йти. Але далі розпочинається три дуже важливих речі. Організаційне забезпечення, тобто створення інфраструктури. Друге – це юридичне забезпечення, бо ми повинні внести відповідні зміни в інші закони, прийняти відповідні постанови, бо інакше це працювати не буде, бо це буде протирічити іншим речам. А також відповідні накази профільного міністерства, які повинні бути заюстовані Міністерством юстиції. Як і фінансування. Якщо цих трьох складових не буде, будь-який закон ви можете писати, але він працювати не буде. Побачите, закон про вищу освіту 3 роки тому прийняли. Скажіть, а що змінилось? Студент, якщо взагалі для того, щоб отримати папірець про так, ту освіту, ходить. Ну, це через те, що в Україні поки що ніхто не знає взагалі, чим він тому, буде завтра займатися. Тому наша головна задача – от спільно працювати. Верховна Рада, Кабінет міністрів України, наші шановні вчителі, школи і так далі, щоб ми мали відповідний консенсус, завдяки якому ми не тільки приймаємо закони, але вони мають можливість імплементуватись. Тоді вони будуть сприймати суспільством. Дякую. Дякую. Дякую вам за участь. Нагадую, сьогодні нашими гостями був народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань науки і освіти Олександр Співаковський, ну і вчитель початкових класів школи номер 309 Дарницького району Києва Алою Товстопльот. Дякую ще раз. Дякую. Ну, а ми йдемо далі. Ремонт доріг. Відсутність гарячої води, нестача місць у дитячому садочку, неймовірна спека чи проливні зливи. Врешті-решт, на що ще скаржаться кияни? Щодня ми будемо запитувати у вас, яким ви бачите наше місто, як ми можемо змінити його на краще. І не просто запитувати, а й реагувати. Зараз дивіться наше бліц-опитування. На Бажана досі не намалювали розмітку. Важко їздити, тому що немає ніяких правил дорожнього руху. Гаряча вода – це також болюча тема. Дуже багато її виключають, особливо на 1 вересня. Ну, перед 1 вересня вважаю, що мали її включити, оскільки там батьки мають привезти своїх дітей до ладу і вести їх до школи. Проживаю на Троєщині, якраз на вулиці Маяковського, центральній у нас. Ну, наприклад, взяти чистоту під'їзду, вона на поганому рівні. Також ось у нас взимку, наприклад, 10-поверхівка, у нас ліфт не працював на протязі місяців 4 в зимовий час. Зверталися у різні служби, також ніхто на це не звертав уваги, поки не зібрали самі кошти і не
замовляли вже майстрів. Мусора много. Де? Та взагалі по городу. Мало урн. Ви знаєте, що зросли комунальні послуги власне в домі. І що цікаво, кілька днів вже обіцяли там лампочки вкрутити. Одним словом, прибирання, ну завжди, як завжди, його немає, в принципі, як такого. От, і зрештою, це, мабуть, основне. Гаряча вода у Києві, куди вона поділася із квартири, хто її поверне? Агенції Moody's підвищила кредитний рейтинг Харкова. Ну і де у вівторок можна потанцювати столичне танго. Про все це уже за мить. У деяких киян, коли б вони не були, по кілька місяців води не буває. І у вашому районі, можливо, таке ж саме. Кажуть, що це був ремонт або ТЕЦ не працює. Щоб там не було, ми маємо розібратися у цьому питанні. І нам це допоможе наступний сюжет. Ну, а поки що подивимось коротку рекламну паузу.